А далі трохи позитиву. Безкарність чиновників, яка так дратує і заважає нам жити, це річ все ж тимчасова. Сьогодні вони на коні грабують, народ і багатіють, а завтра влада змінилася. І ось топ-менеджер вже під слідством. І ані дах попередньої влади, ані награбовані мільйони його не рятують. Це відбувається зараз, зокрема, з таким розпіареним за часів Петра Порошенка поляком Славоміром Новаком, що ремонтував наші з вами дороги. Я прийняв запрошення 2,5 років тому, щоб допомогти Україні, щоб розпочати масштабні реформи. Так, потужний менеджер із Польщі Славомір Новак розповідав, що приїхав допомагати Україні навести лад на дорогах. Ну, насправді, я не думав, що буде так важко, що так багато роботи потрібно зробити. Але, як виявилося згодом, Новак допомагав не лише і не стільки Україні, скільки собі й родинному бюджету. Вживав заходів щодо отримання для себе, для третіх осіб неправомірних вигоди. У липні 2020-го спецпризначенці затримують Славоміра Новака у Польщі. Його звинувачують у корупції в українському автодорі і навіть у керівництві злочинною групою. Потужний менеджер Новак, доводить слідство, брав хабарі із закордонних компаній, розпилював міжнародні гроші, а легалізував їх у Польщі. Одна із компаній, яка за версією слідства надавала Новаку хабарі – компанія «Альтком» Олександра Тісленка. Він у 17-19 роках ремонтував окремі ділянки дороги Київ-Одеса. Оплачували ремонт міжнародними коштами в рамках кредиту. За даними слідства, підозрюваний особисто та через підконтрольних йому осіб систематично надавав неправомірну вигоду для того, щоб колишній керівник «Укравтодору» здійснював оплату за проведені компанією дорожні роботи, погоджував відтермінування здачі робіт та не вживав заходів щодо розірвання договірних відносин. За те, що протягом 3 років «Укравтодор» не розривав контрактів, продовжував терміни, не помічав порушення графіку виконання робіт. Новак отримав від «Альткому» 575 тисяч доларів та 70 тисяч євро. Загалом близько 17 мільйонів гривень. І це лише від однієї компанії. Загалом НАБУ разом із польськими колегами перевіряють тендери Славоміра Новака на суму 270 мільйонів євро. Скільки з них опинилися на рахунках чесного євроменеджера, рятівника України Славоміра Новака, ще доведеться з'ясувати. На різних нарадах або там конференціях, я трошки жартую, що в кожній дорожній гаузі в цьому світі три найважливіші речі – гроші, гроші і гроші.